У пасічній, де хміль вирощують понад 100 років, зазвичай завершують хмелеві жнива в 20-х числах вересня. Та не в цьому році, розповідає робітниця Галина Федорчук, яка працює у хмелевій бригаді 20 років. Цей рік, по-моєму, найтяжкіший з дощами. Нам дуже погано, що дощі. Третина хмелю в господарстві пасічної Старосинявської громади залишається на плантаціях. Через дощі й болото техніка не може заїхати в поле, розповідає робітник Іван Проказюк. 6 плантацій ще залишилось. Гектарів 12 є, а може 11, десь ще гектарів є. А куди техніці заїхати вдається, хміль збирають та сушать. Мало того, що трактори не виїжджають, і тут в нас хміль вологу тягне, то теж погано, дуже довго сушимо його. Із її слів, цього року хміль сушать вдвічі довше, ніж зазвичай. Для цього дизельний котел замінили на ощадніший, твердопаливний, де спалюють палети соняшникових відходів, розповідає директор Віталій Таїнчук. Справимося. Зрозуміло, що йдуть затрати, енергозатрати більші, і солярки більше спалюються, і на сушку палива йде більше. Але нічого не зробимо. Є контракти, по яких мусимо виконувати свої зобов'язання. Із його слів, обсяги виробництва хмелю в господарстві пасічної цього року не скоротили. Як вирощували ми 30 гектарів, так і ми вирощуємо 30 гектарів. І продуктивність хмелю практично така ж сама залишилася. Директор каже, не втратили постійних клієнтів, бо кількість підприємств України, які вирощують хміль, із 60 в 20-му році, в 22-му скоротилася до 4, одне з них у пасічний. У нас покупці залишаються стабільними. Практично, півзаводи всі, які працюють на чистому хмелеві, вони в нас закупляють хороший ароматичний сорт Заграва, чеський сорт хмелю. Хміль чеського сорту Заграва, розповідає агроном, містить понад 5 кілограмів альфа-кислоти на центнер шишок. Це високі показники, бо такий хміль додає пиву гірчинку, специфічний аромат, стійку піну та діє як природний консервант. І всі ці якості хмелеві шишки втрачають, коли збирати їх пізніше визначених технологіями строків, розповідає хмелевод. Великі втрати процентів. Можна сказати, так, 15. Доспустимо до 5. Рослина, вона треба її вбирати, коли сонячна погода більш-менш. А так вона трошки своє качество втрачає, бо хміль – це ніжна культура. За його словами, урожайність хмелю цього року в середньому до 20 центнерів з гектара. Світлана Поробок, Олександр Грішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.